В Ужгороді з допомогою маленької скриньки та охоронця голосують навіть важкохворі пацієнти кардіодиспансеру. У медзакладі розташовані міні-дільниця на півсотню виборців – пацієнтів диспансеру. Хтось голосує разом із медсестрами, а до когось підходять із спеціальною переносною скринькою. Рішенням ДВК вирішується три чоловіка, члена дільничної виборчої комісії, які отримують необхідну кількість бюлетнів, беруть маленьку скриньку і у зв'язку з тим, що хворі не можуть пересуватися самостійно, вони йдуть в палату, де лежать ці хворі і надають їм можливість, приносять ці бюлетні особисто їм, вони розписуються і надають їм можливість, щоб вони там проголосували. Виборці переважно свідомо обирали кандидатів за програмою і зважували рішення тривалий час. Програма, виступи, участь в політичному житті і т.д. За кілька годин роботи мобільної дільниці 38 виборців віддали свої голоси за обраних кандидатів. Кажуть, хвороба не стала на заваді громадянському обов'язку. Було би подешевше у вас світло, бо пенсію підняли. Я 40 років проробила в медицині та мав перший раз їм отримала 2000 гривень пенсію.